Попередня причина займання – закорочення опроводці. Вогонь з'явився спершу лише на першому поверсі, проте згодом поширився аж до третього. Незважаючи на задимленість, працівники музею героїчно рятували експозиції. Що вціліло, а що згоріло, стане відомо пізніше, після ревізії. Жертв та постраждалих серед людей немає. За допомогою тепловізора ми проводили розвідку пожежі і не допустили розповсюдження пожежі по дерев'яним пустотам будівлі. Зараз проходить проливка конструкцій. Я думаю, що ми не допустимо руйнування і надання збитків тим цінностям, які знаходяться в будівлі цього музею.